Доброго здоров'я, шановні глядачі. Про захворювання молочних залоз, про те, як лікують рак грудей на Хмельниччині, про те, чи можна взагалі профілактикувати цю хворобу і, власне, про особливості візиту до лікаря-мамолога. І не тільки про це поговоримо із гостем, котрого запросила до розмови. Це Ігор Дробнер, мамолог, хірург-онколог, завідувач відділу пухлини грудної залози Хмельницького обласного протопухлинного центру. Слава Україні! Героям слава. Дякую, пане Ігоре, що завітали. Вкотре готові поінформувати. Почнемо із того взагалі. Сьогодні із запитом щодо стану свого здоров'я. З якими запитами звертаються? Тобто, що це за хвороба? Найчастіше діагностуєте сьогодні? Дуже добре, що хоча в жовтні всі згадують про те, що є така проблема. І це дозволяє нашим пацієнтам і людям, які гіпотетично, може, мають якусь проблему, про це згадати і звернутися до лікарів. Зазвичай звертаються з скаргами на біль, набряк, неприємні відчуття. Але ми повинні розуміти, що іноді це не ті симптоми, які можуть казати про серйозну проблему. Якщо є якісь ущільнення, якщо є зміни форми або структури грудної залози, якщо є виділення з молочної залози, ці симптоми набагато важливіші, чим ті, коли пацієнтка приходить, тому що в неї основне це болить або дискомфорт, або якісь неприємні відчуття. Ну, власне, коли от болить і дискомфорт, то часто можна пальпувати, скажімо, ущільнення певні. Тоді з'являється острах, але прийшовши на прийом до лікаря, ти розумієш, що це мастопатія чи щось таке, так? Якесь запалення. Чи от часто саме його ви діагностуєте? Чи, можливо, це вже такі доброякісні чи то злоякісні пухлини? Бачите, ми кажемо постійно про мастопатію. Так. І це якийсь жах для пацієнтів, коли пацієнт приходить з діагнозом мастопатія, з УЗД-дослідження, чи з будь-якого дослідження, чи від свого сімейного лікаря з жахом, що в людини мастопатія. Це не жах. Іноді це стан, який навіть не потребує лікування, а достатньо спостереження. Знову ж таки, ми не можемо довести, немає тої інформації, яка може сказати, якщо в людини мастопатія, значить, хоча б половину з тих пацієнтів будуть мати злоякісну пухлину. Це насправді не так. Іноді мастопатія, навпаки, дозволяє людині бути на спостереженні і дозволяє своєчасно виявити пухлину, якщо навіть вона розвивалася на фоні мастопатії. Не треба одразу хвилюватися і одразу думати про найгірше. Важливіше дійсно стежити за собою, своєчасно приходити на обстеження. Якщо побачили якісь ущільнення в молочній залозі, обов'язково дійсно треба звернутися до фахівця. Але це не значить, що, наприклад, ви щось бачите перед місячними і вважаєте, що це проблема, це може бути не проблемою. Треба дочекатись закінчення місячних і тільки після того йти до лікаря. От, власне, про це ми ще детальніше згодом поговоримо. Але цікава статистика захворюваності. Давайте, зокрема, і про рак, так, молочних залоз на Хмельниччині. Скільки жінок, можливо, приблизно стоять зараз на обліку? На обліку стоять, якщо я не помиляюсь, біля 4000 жінок. Але це багато тих людей, які вже завершили давно лікування, і вони знаходяться тільки на спостереженні. І тому вони знаходяться на обліку. Зазвичай, орієнтовно в рік, від 400 до 500 вперше захворівших на теренах нашої області фіксується, ну, в рік орієнтовна така цифра. Зараз не, власне, не для того, щоб налякати, ні в якому разі наших шановних глядачок, але разом з тим є таке поняття у лікарів-онкологів, мамологів, як п'ятирічне виживання. І тут я хочу, аби ви наголосили на важливості саме ранньої діагностики у цьому контексті. Ну, давайте спочатку про п'ятирічне виживання. Що це є? Колись ми вважали, що якщо людина прожила 5 років, це є ремісія, це є одужання, і пацієнта можна зняти з обліку. Ми побачили, що іноді хвороба може повернутися через 10, 15, 20 і більше років.
вона може з'явитися в іншій грудній залозі. І тоді ми не можемо казати кожному, що якщо було захворювання, то заспокойтесь і ви будете впевнені, що у вас не буде іншого захворювання. Але ще є цікава інформація, що ми бачимо багато пацієнтів, які проживають після лікування більше 15-20 і так далі років. І я вважаю, що практично кожен з телеглядачів має родичів, знайомих, друзів, які пройшли лікування і продовжують нормальне, звичайне життя, як здорові люди. І є такі, які навіть не хочуть згадувати, що колись це було і це добре. І не приходять так на контрольний візит. Є такі, що не приходять, хоча треба приходити. Ну, насправді, тут, мабуть, чи певна індивідуальна така ознака, чому так трапляється, чи все-таки відіграє оця жага до життя, як ви вважаєте? Така позитивна і чудова похибка, здавалося б, таке. Кожен фактор має значення. Кожен з того, що ви кажете, має значення. І важливо, коли пацієнт хоче жити, коли пацієнт разом з лікарем перемагає хворобу, і це дуже приємно, коли таке є, і дуже приємно бачити пацієнтів, яких пройшло багато років після лікування, і вони усміхнені, гарно виглядають, і мають родини, мають життя, яке вони хочуть мати. Отже, про цю ранню діагностику, от в контексті, зокрема, якщо раніше звернутися до лікаря з певними скаргами, то у 95% рак вилікований, наскільки я розумію, якщо це перша стадія, чи можливо це такі, знаєте, дуже оптимістичні якісь дані? Це дійсно такі дані. Чим раніше встановлено діагноз, тим раніше стадія захворювання, і тим простіше лікувати, і тим більше шансів на одужання, і, як ви кажете, прожити більше 5 років. Тому дійсно, чим раніше діагностовано захворювання, тим краще для всіх і тим краще прогноз. Бувають випадки, бувають ситуації, коли агресивна пухлина, коли форми пухлини можуть не впливати на те, чи це перша стадія, чи це більша стадія. Але все одно критерії такі, чим раніше, чим менше стадія, тим більше шансів. Це дійсно так. З вашої практики, пане Ігоре, звертаються на які стадії зазвичай в середньому? Зазвичай. Зараз ми бачимо, що в нашій країні, мені зараз важко коментувати, з чим це пов'язано, але набагато менше стало занедбаних пацієнтів. Це дуже добре і це дуже приємно. Тобто ми бачимо перші стадії, яких було раніше набагато менше. Так, є занедбані пацієнти, вони завжди будуть. І в деяких країнах лікарі практично їх не бачать, в нашій країні все одно вони є. Це дійсно прикро, але це наші реалії, ми нікуди від цього поки не можемо втікти. Але набагато більше ми бачимо перших стадій, і це добре, це приємно, і пацієнти, по-перше, отримують лікування, яке дозволяє зберегти молочну залозу, і пацієнти мають більше шансів на одужання. От, власне, про це я теж хотіла запитати, про, скажімо так, органозберігаючі операції, так? Коли от ви діагностували рак, чи то навіть доброякісну пухлину, то в середньому скільки взагалі вдається саме зберегти, ну, скажімо так, структуру, зовнішній вигляд грудей? Ну, якщо раніше це було 10% від всіх пацієнтів, 10-15, ми коли мали відсоток органозберігаючих операцій більше 20, ми дуже цьому раділи. А зараз ми бачимо тенденцію до того, що більше 60-70% пацієнтів і може бути виконана органозберігаюча операція. І це знову дуже добре, і це дуже добре для реабілітації пацієнта. І інформація, знову ж таки, для тих, хто може боїться звертатися по причині, що якщо звернешся і якщо буде встановлений діагноз злякісної пухлини, то треба залишитись без грудної залози, це вже в минулому. На сьогоднішній день є багато методик і
багато в нас важелів вплинути на те, щоб пацієнтка після лікування залишалася з молочною залозою. Мабуть, все-таки в умовах війни говорити про якусь об'єктивну статистику щодо звернення, так, щодо лікування раку молочних залоз важко, тому що внутрішня міграція, зовнішня міграція, це все-таки зрозуміло. Але в умовах війни є патологічний стрес, як на мене. І це може бути чинником щодо розвитку раку? Це може бути... Так, і ми бачимо, що це дійсно так. Люди, які мали стрес, особливо які мають хронічний стрес, в них ризик захворіти набагато більше. І це дійсно так. І якщо цей стрес зберігається, і важче лікувати. Про генетичну схильність вкотре варто нагадати і заакцентувати увагу на тому, що якщо жінки дійсно в роду мають, скажімо, мале захворювання, так, бабуся, тітка чи то мама, то варто зважити на це і обов'язково пройти якийсь аналіз, тобто здати якийсь аналіз. Обов'язково ті родини, які знають, що в них в родині є злоякісні пухлини або грудної залози, або яйників, вони вже, скоріш за все, консультовані своїми лікарями, вони знають інформацію, що є дослідження, яке називається BRCA1 і BRCA2. Це те дослідження, яке дозволяє дійсно мати інформацію про те, чи є спадкова можливість захворіти на злоякісну пухлину або грудної залози, або яйників. Популярною це стало після того, як Анджеліна Джолі зробила це дослідження, і ми всі знаємо цю історію. І це дуже добре, тому що, як мінімум, можна в гуглі написати «Анджеліна Джолі, BRCA1» і побачити багато цікавої інформації про це дослідження. Позитивний досвід, насправді. Так. Пан Ігоре, власне, про лікування і діагностику саме у вашому центрі, так, представником якого ви сьогодні є, наскільки... Скажімо так, держава, НСЗУ, зокрема, дозволяє дещо полегшити фінансові витрати під час лікування раку молочних залоз. Можливо, там вже там в процесі так, імунотерапії. Чи є підтримка оця? І, власне, що і ваш заклад може надати як допомога пацієнтам? Наш заклад потужно розвивається на сьогоднішній день. Ми маємо все необхідне обладнання, ми маємо препарати для лікування пацієнтів, ми маємо можливості для діагностики пацієнтів. В нас працює мамологічний центр, тобто це структура, яка дозволяє від діагностики до будь-якого лікування пацієнтам надати допомогу саму сучасну, дійсно сучасним обладнанням. І пацієнту не треба виходити за межі закладу, тому що це все робиться в межах закладу. Це мультидисциплінарний підхід. Це не так, що з пацієнтом займається тільки один лікар. Це багато фахівців з серйозним обладнанням і обладнанням дійсно сучасним і обладнанням ефективним для лікування цих пацієнтів. Я все ж повернусь до питання про фінансову підтримку від НСЗУ. Пакет передбачений при лікуванні раку? Це не один пакет. Це декілька пакетів, по яких пацієнти лікуються. Це і радіологічне лікування, і хіміотерапевтичне лікування, і хірургічне. Тому пацієнт з діагнозом злоякісної пухлини грудної залози, він не отримує тільки по одному пакету лікування. Це декілька пакетів. Я до чого веду, бо раніше діагноз рак – це не лише страх перед тим, скажімо так, який шлях під час лікування людині доведеться і що вона повинна пережити в процесі, але й де, ну, власне, взяти кошти на те лікування. То зараз держава цю проблему вирішує. Так, держава вирішує цю проблему і заклад вирішує цю проблему, і пацієнти отримують лікування по пакетах медичних гарантій. Я хочу повернутися ще до діагностики, можливо, навіть такої самодіагностики, цього первинного такого скринінгу, який можна зробити вдома. Це теж вже всім відомо, я думаю, що можна в інтернеті знайти, як це зробити правильно. Але тим не менше, якщо ось при пальпації так не відчутно ніяких там ущільнень, ніяких там випуклостей, то чи мають насторожити якісь інші симптоми?
Чи ще щось має відбутися, аби звернутися до лікаря-мамолога? Саме обстеження – це чудово. І чудово, коли жінка розуміє, як це робити, і вміє, як це, ну, вміє це зробити. І розуміє, як потім ці дані, які вона отримала під час самообстеження, інтерпретувати. Але крім цього, це не каже про те, що давайте ви робіть раз в місяць самообстеження, чи там раз в 3 місяці робіть самообстеження і більше нічого не робіть. Крім цього, треба все одно хоча б раз в рік прийти на обстеження до свого лікаря, треба зробити мамограму і треба зробити УЗД. Єдине, що мамограму не треба робити кожного року, але це більше треба спілкуватися з лікарем, тому що є різні варіанти мамографічного дослідження. І також з лікарем вирішувати, чи треба ще якесь додаткове дослідження, крім того, що зробили. А симптоми, то, про що ми вам казали, крім ущільнення, крім зміни форми чи розміру грудної залози, можуть бути і виділення, можуть бути якісь деформації, може бути багато нюансів, багато симптомів. Головне, жінка сама повинна розуміти, якщо є якісь зміни, яких раніше не було, треба на це звернути увагу. Ну, власне, ці симптоми можуть бути саме викликані іншою хворобою. Так, може Правда? Бути і таке. З чим, так, так. скажіть, взаємодіє, так? Оці от проблеми захворювання молочних залоз, з симптомами яких хвороб вони ще можуть бути? Є багато пацієнтів, які звертаються, вважаючи, що це захворювання грудної залози, а це може бути зовсім інше захворювання. Це може бути якісь неврологічні проблеми. Це може бути гематологічні проблеми. Тобто може бути багато нюансів, які знову ж треба вирішувати з лікарем. Все одно пацієнт самотужки це не зробить. І якщо він бачить, якісь зміни є, краще прийти до лікаря, який буде розуміти, куди скерувати, на які додаткові дослідження, що треба робити. І це буде самий простіший шлях, чим заглянути в Google. Почитати в Гуглі ще багато про інші захворювання. Потім все одно ж піти до лікарів. Но спочатку витратити там тиждень або два на вивчення всіх там симптомів, інших захворювань і так далі. І тому подібне. Саме поставити собі діагноз і так, все. А потім його спростують, тому що діагноз буде зовсім інший. А, ну, знайомство із мамологом, коли воно має відбутися, з якого віку, коли скарг взагалі немає? Якщо скарг немає, то з мамологом можна познайомитись, коли повноліття. Але насправді робити, наприклад, там, мамографічні дослідження раніше 35 років не пропонують. Скринінгові дослідження мамологічні робляться починаючи з 40 років. УЗД-дослідження так можна робити і в 16, і в 17, і в 18 років. То для цього не треба, щоб пацієнт вже був дорослим. Огляд молочних залоз також з 18 років починати. Раніше, якщо немає скарг, немає симптомів, насправді не треба знайомитись з мамологом. Ви на початку нашої розмови зважили на те, що під час візиту до мамолога треба зважити на день менструального циклу. Я так розумію. Так, це дійсно він важливо. Напередодні місячних і під час місячних не планувати ні огляд лікаря, ні УЗД, ні мамографічне дослідження. Якщо не регулярний цикл, чи це не настільки суттєво? Якщо не регулярний цикл, це вирішується вже з лікарем, на який день це робити. Тобто пацієнту не треба це вирішувати самостійно. І, власне, чи у вашій практиці, теж цікаво, були пацієнти, котрі вдавалися до нетрадиційної медицини, так, щодо лікування певних захворювань молочних залоз. І чи є ще сьогодні ті, які от керуються цим магічним мисленням? Такі пацієнти були, іноді були даже, ну, жахливі історії з звертанням до нетрадиційної медицини. Що приємно сказати, зараз практично цих пацієнтів немає. І це дуже приємно. Це каже про те, що наше суспільство доросло до того, що ми починаємо довіряти і довіряємо доказовій медицині.
Цікавий момент. Ми от сьогодні так зосередили, ну це зрозуміло, чому саме на раку молочних залоз у жінок, але ж не виключенням є і чоловіки. То от розкажіть, чи є звернення сьогодні протилежної статі? Так, в чоловіків також може бути злоякісне захворювання грудної залози. Чоловіків хворіє набагато менше, ніж жінок. Хворіє десь 1-2% від загальної кількості захворівших на злоякісну пухлину грудної залози. І ця проблема в чоловіків також може бути, і також не треба нехтувати, якщо щось не так, чоловікам звертатися до лікаря. Чимось відрізняються вони, от рак грудної так, залози у чоловіків та от молочної, зокрема, у жінок? Я маю на увазі перебігом хвороби, там ускладненням при лікуванні. Є деякі нюанси в плані там форм, які частіше діагностуються, але все одно практично вони дуже схожі, ці захворювання і в чоловіків, і в жінок. І от настав той час, коли можна поговорити про профілактику, пане Ігоре. Ну, я не знаю, це вже традиційно, про здоровий спосіб життя, не знаю, про раціональне харчування, про зручну білизну, давайте так, із натуральних тканин. Багато чинників, так, це дійсно спосіб життя впливає. Крім цього, то про що ми з вами казали, якщо є інформація про спадкове захворювання, треба більш ретельно звертати увагу на діагностику. Або шлях Анджеліни Джолі, знову про яку ми вже сьогодні згадували, це підшкірна мастектомія, тобто видалення молочних залоз, встановлення імплантів. І це теж можна, до речі, робити. Це профілактична операція. Про що я ж кажу, що чому я відсилаю, що подивіться, будь ласка, що зробила відома людина, і крім того, що вона додала популярності цьому методу і цьому дослідженню, вона насправді пройшла той шлях, ну, на сьогоднішній день більш оптимальний. Вона зробила профілактичну операцію, вона видалила тканину молочних залоз, вона залишилась гарною дівчиною після цього, але з набагато меншим ризиком захворіти на злоякісну пухлину. Цю операцію можна зробити і при Хмельницькому обласному протипухлинному центрі? Так, будь ласка. Роблять? Так. Пан Ігоре, так? Ми вже давно цим займаємося, в нас є досвід, добрий досвід, тому якщо є необхідність, маємо досвід, маємо можливість це зробити. І про те, що от, власне, жовтень місяць, як я повторюся, він є таким для того, аби підвищити обізнаність щодо раку молочних залоз у жінок, щодо того, аби вкотре нагадати щодо профілактичних різних заходів, але це й про психологічну підтримку тих жінок, котрі хворіють так протягом довгого часу, чи, можливо, тільки їм діагностували цю хворобу. Як відбувається психологічна підтримка? Чи є певний супровід при центрі таких жінок? В нас працює сьогодні в центрі психолог. Вона працює практично з кожним пацієнтом, якому встановлено діагноз злоякісної пухлини грудної залози. Крім цього, пацієнти спілкуються між собою. На сьогоднішній день є багато організацій пацієнтських, які дуже потужні. Один з цих прикладів – це Афіна. Це настільки потужна пацієнтська організація, де вони іноді настільки допомагають один одному, і вони там консультуються з лікарями. Ну, тобто в них настільки вже це круто працює, що мені навіть важко щось додати, і чи потрібно вже медичним працівникам самим щось робити, тому що настільки вони долучають і медичних працівників, юристів, психологів. Ну, зараз в нашій країні це працює і працює добре, тому що ще, ну, багато років тому пацієнти залишалися один на один з хворобою, тому що зазвичай в лікаря не було часу і можливості ще займатися якимись моментами психологічної реабілітації.
І пацієнту було важко в цьому питанні. Зараз це набагато простіше, і знову ж таки, це приємна тенденція. Я вам дуже дякую, пане Ігоре, за те, що завітали до нас на розмову. Власне, ваше таке підсумовуюче слово. На що варто звернути увагу, та основне, що варто запам'ятати із сьогоднішнього спілкування? До наших глядачок. Нашим глядачам треба звертати увагу на себе. І якщо вони будуть на себе звертати увагу, це буде набагато простіше, веселіше і для них, і для оточуючих. Я вам дякую ще раз, що завітали. Дякую шановні вам, глядачі, що дивилися. Ну, підсумовуючи сьогоднішній ефір, дійсно варто зазначити те, що обов'язково звертайтеся за професійною фаховою консультацією до лікарів, якщо раптом відчули певне нездужання. А щодо саме жовтня місяця, як місяця обізнаності про рак молочних залозей, то тут, звісно, шановні жінки, жовтень місяць, мабуть, такий ідеальний у плані того, що якщо це жінка із місцевості сільської, там так чи приміської, де тримає певну ділянку присадибну, так от я думаю, що вже городину зібрали, що вже город, я перепрошую, зорани, і вже є час на себе. Саме час звернутися до лікаря, саме час подумати про своє здоров'я, або тим містянкам, котрі постійно у русі і біжать кудись, поспішають, теж зупиніться, будь ласка, і подбайте про тітку, сестру, маму. Обов'язково теж зверніться до лікаря і відвідайте мамолога. Якщо потрібно, зробіть все, що, звісно ж, скаже мамолог. Я і про мамографію, і про УЗД, і тому подібне. Тож, шануйтеся, до чого я веду, і бережіть себе. На все добре.